У неділю у Винниках було свято футболу. У фіналі Кубка Львівської області, який організувала Федерація футболу Львівщини, зійшлися Миколаїв та Демня. Побачити вирішальну гру на стадіоні імені Богдана Маркевича зібралося 3,5 тисячі вболівальників, переважна більшість яких вболівала за миколаївців. Для тих же, хто не зміг у неділю відвідати фінал Кубка, Федерація організувала пряму трансляцію з перед та після матчевими студіями, на якій ведучою працювала наша колега Юлія Гутник. Демня бажала взяти реванш у Миколаєва за 2 поразки у чемпіонаті, але у першому таймі запам'яталася лише одним гострим епізодом. На 30-й хвилині Святослав віддавав гостру передачу, після якої міг забивати Гірський, але кіпера на лінії воріт підстрахував Іванишин. Миколаївці в атаці створили більше нагод. В одному з епізодів кіпер демнянців Лазарський двічі був змушений вступати у гру. Спершу після потужного удару Коваля, а через мить Назар у падінні витягнув м'яча з кута воріт після удару Тюбки. Кіпер вийшов переможцем ще й з дуелі з Балухом. Кращий бомбардир чемпіонату прорвався до воріт, але переграти Лазарського не зумів. Черговий суперсейв він здійснив ще через кілька хвилин, коли пробивав Синишин. Феноменальна гра воротаря Демні. У другому таймі була робота, і в його візаві класно приклався до м'яча Гірський. Але Бурмас у стрибку відвів загрозу. Вирвати перемогу для миколаївців ще в основний час міг Синишин. Назар обіграв воротаря, але м'яча з лінії воріт виніс Дикий. Втома давалася в знаки, тож в овертаймах жвавістю гра не запам'яталася. Володаря Кубка Львівщини мала визначати футбольна лотерея. Дуже хороша команда, збалансована в всіх лініях. Ми знали, що буде складна гра, тим більше це фінал, але гра, я рахую, що в основний час була рівна. Доданий арбітром додатковий час ми мали перевести. У серії 11-метрових підкіпняк зробив ставку на Кирика, посадивши на лаву Лазарського, який феєрив у рамці. Такий хід тренера Демні не дав бажаного результату. Жоден з ударів миколаївців Сергій парирувати не зміг. А от Мар'ян Бурмас таки спромігся виграти свою дуель, відбивши спробу Дорошенка. Радощів фанів Миколаєва у той момент не було меж. Вирішальний удар довірили завдати Назару Синишину, який холоднокровно і точно пробив з позначки. 5-3 у серії пенальті – нестримна радість Миколаєва, який з третьої спроби таки зумів здобути цей бажаний трофей. 2 попередні роки ми програвали жодного часу з арбітром, тому хотіли, що третій раз нам більше повезе, я думаю, в фіналі так сталося. Доля послухнулася нам, і ми перемогли, стали володарем престижного кубку Львівської області. Кубок престижний, тому що наша матушка Ліда – це сама престижна фактично в Україні, так що це дуже приємно і емоції переповнюють. На нагородження срібними медалями гравці Демні йшли через символічний коридор, який їм влаштували миколаївці. Повага на найвищому рівні. Дуже емоційна гра, дуже багато було таких боротьби, були моменти, і я рахую, що гра була рівна, і напевно, тому і вирішили долю вже пенальті. Більш повезло, це лотерея, більш повезло команді Миколаєва, всі ми її вітаємо. Я хочу подякувати президенту Демні за те, що він вже багато часу утримує цей клуб, за те, що є клуб є на такому високому рівні, що він бореться постійно за призові медалі в чемпіонаті області, вийшов в фінал кубку. І я сказав команді Демні, напевно, на слідуючий рік кубок має бути їх. Самі ж переможці кубка підіймалися на подіум разом зі своїми дітлахами. А вже згодом настала та сама тріумфальна мить, на яку чекав увесь Миколаїв. Святковий дощ із конфеті, піднятий кубок над головою і вигуки «Ми – чемпіони» від щасливих вболівальників Миколаєва.